Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Улюблені браті і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас з престольним святом, днем вшанування Волинської ікони Божої Матері. Святом всіх поздоровляю! Спасибо! Кожен край, земля – це Богом обраний край і Богом обрана земля. Коли ми згадуємо із життя Ісуса Христа, Його євангельські вислови, сказано до апостолів, а сьогодні ще і свято 12 апостолів, «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». «Ідіть, навчайте, хрестячи всіх». Це не означає, що до когось одного, як в Старому Заповіті, Господь поклав велику надію на отримання самої віри дітей Авраама. І тому не до окремого народу, а до окремого роду і до його потомків, які повинні шанувати заповіді, отримані ними від самого Бога. Коли людина дотримується і спілкується, дотримується заповіді і спілкується з Богом, вона завжди йде правильною і праведною дорогою. Не просто дорогою богоугодною, а правильною дорогою, тим самим богоугодною. Але новий заповіт говорить: «Ідіть усіх кличте». Не до когось одного, не до якогось племені, людини, нації, а йдіть хрестіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І, власне, ці слова сповнюються і до сьогодні, тому що Євангеліє проповідується всьому творінню. Євангеліє написане на всіх мовах, які є в цьому світі. І сказати, що ще хтось не знає Євангелія, це лише може стосуватися тих, які не хотів це читати, чи не хотів це мати, але не буде тепер аргументу того, що я не вмів, я не знав, тому що не було написано на зрозумілій для мені мові. В день П'ятидесятниці Господь і показав це чудо, що розмовляли, Дух Святий діяв на апостолів, і вони розмовляли різними мовами. Тобто, щоб всі розуміли євангельську істину. І в цьому сенсі ми визначаємо обраність. Обраність людини, до серця якої Господь торкнувся своїм перстом. Ці чудеса звершувалися не лише за життя Ісуса Христа. Ці чудеса звершувалися не лише для учнів, для послідовників Ісуса Христа. А ці чудеса звершуються і сьогодні для нас, апостолів 21 століття. Ми з вами сьогодні є апостоли 21 століття. Не треба думати, що якщо ми говоримо апостол, то це вже історія. Чи якщо ми говоримо апостол, це щось пов'язане виключно з Євангелієм. Описане в Євангелії, чи сказане в Євангелії, чи сказане Господом нашим Ісусом Христом на адресу апостолів. Апостол – це вісник. Це той, хто розказує якусь інформацію, подає якусь новину. Ви сьогодні апостоли ваші богушівці. І ім'я, і назва кожного місця обраного є тим сенсом, тим смислом, яким наповнили його самі люди. Є такий вислів: як назвеш корабель, так він і попливе. Якщо ми говоримо про цілу низку міст
яке називається то Любомиль, то Любашів, то Люблін, то Люблинець. Щось пов'язане з цим розумінням. Але якщо це торкається вашого краю, то Боголюби, то Богушівка, то ще щось інше, напевно, те, чого я не знаю, все одно пов'язане з Богом, обраною землею. І увінчується цей край тут присвяченим храмом на честь Волинської ікони Божої Матері, покровительниці нашої, заступниці Волинської. Найбільше образів Божої Матері є, власне, на Волині. І тому ми і радіємо, що, розуміючи покрова Пресвятої Богородиці не лише над окремо взятим історичним місцем, покрова Пресвятої Богородиці над кожним містом, де явилась Божа Матір, де проявляє себе, де ми її відчуваємо, де ми її чекаємо і де вважаємо, що ми завжди під омофором Пресвятої Богородиці. Волинська ікона – це наша ікона, яку ми знаємо, яку по милості Божої збережено, і вона знаходиться на території України. Багато ікон, багато місць, де Пресвята Богородиця являлася, але по гріховності людській ці образи втрачені. Тому що для підбадьорення, для благословення образ даний їм. Але за нерадивість, за їхнє ослаблення їхньої віри, Господь віднімає цей символ. Говорячи, напевно, простими словами, я вам дав цю святиню, бережіть і будьте благословенні. Не бережете, відріклися, то чого питаєте, що нема у вас благословення і у вас одні біди і нещастя? Не берегли скарб, який мали. Як важливо берегти? В будь-якому значенні нашого життя. Важливо берегти здоров'я. Важливо ж його берегти. Це стосується нас. Хоча ми думаємо, ось здоров'я дано мені, і я проживу 1000 років. Якщо говориться про якусь матеріальну річ, якщо не бережеш, вона відходить. Якщо говорячи навіть про сім'ю, ми вважали, що сім'я – це якийсь певний гарант стосунків людей на багато років. І для цього стає нарушник у храмі. І думаємо, ну все, тепер буде все гармонія. Гармонії дуже мало, розлучаємось і живемо хто як хоче. Причина – не бережемо. Не цінуємо те, що нам дано. Батьки наші, ми думаємо, що вони вічні. Колись приїду, колись зателефоную, колись там порозмовляю, все нема часу, все пізніше. Батьки померли, гірко плачемо. Чому і картаєш себе? Чому не провідав? Чому не порозмовляв? А тепер вже нема з ким. Тепер вже нема до кого. Хочеться, щоб хтось обняв, хочеться, щоб хтось дав пораду, а нема. Тобто не бережемо оці святі, зрозумілі, праведні моменти в нашому житті, пошани. Немає пошани до святині, немає пошани до рідних, близьких, навіть до особисто тілесного немає пошани. До самого себе. Тому що заповідь говорить, полюби ближнього свого, як самого себе. І ми увагу на ближнього. На кого звертаємо? На ближнього. Але не любимо себе. А ближнього як потрібно любити? Як самого себе. Якщо ти себе не любиш, то неправдиві слова говорять, що ти будеш любити ближнього. Неправдиві твої слова, що ти будеш любити батьківщину, батьків, землю свою. В тебе немає розуміння і відчуття любові. Як же ти будеш любити, коли самої, що таке любов, ти не знаєш? Як ти будеш це робити? Якщо ти не знаєш, як це робиться, не відчуваєш, що це таке. Тому починати треба любити життя із самого себе.
хоча б елементарні речі, які потрібно. Тому що Царство Боже всередині в вас є. Такі слова Іванівські, яким ми віримо сьогодні. Не треба шукати щастя за морями, за горами. Треба це щастя створювати тут. Щастя – це стосунки між людьми, в сім'ї, в родині, на парафії, в державі, в будь-якому колективі. Оце є щастя. І цю радість – це щастя. А щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Ми творимо самі своїми руками. Якщо споглядати на цей храм, хто його створив? Я його будував? Ні. Фізично – ні. Присутній був так в певних моментах вирішення будівничих питань. Але будували його ви фізично. Носили цеглу, штукатурили, ікони, прибираєте, косите і так далі. Це ви. Це вашими руками створений цей храм. Не любили б свого села, не було б у вас ніякого храму. А храм – це легені села, це серце села. Якщо воно не дихає, то ти задихаєшся. Якщо його немає, ти взагалі тоді напівживий. А правильніше сказати, ти мертвий. Раніше в доріканні між людьми, показати свою важливість в суспільстві, то говорили, ти звідки? Я ось звідти. Та ви таке село, у вас церкви навіть нема. Це вже гіршої зневаги не було. Ви такі далекі, що у вас навіть церкви нема. І відрізняли село від хутора чи щось інше. Тому, збудувавши цей храм, це означає, що ви живі. Це означає, що ви вмієте любити. Це означає, що ви тут хочете робити життя, своє життя щасливим. І це можна. Як важливо сьогодні от в цих порівняннях, що таке з благословенням і без благословення. Що таке з Богом і що таке без Бога. Де добре, а де погано. Сьогодні ми торкнемося цієї теми, яка проїжджена, але з іншої сторони. Коронавірус. Про нього можна говорити багато, але я, спілкуючись із людьми різних фінансових можливостей, почув відповідь, ну і що, що ти маєш мільйон? За кордон не пустять, лікуватися треба тут. Не втічеш від проблеми, куди втічеш? В Америку, в Європу, там також вмирають і багато. Питання де? Тут треба берегти себе, своє приумножувати, своє мати, свою медицину, своїх лікарів, свою землю, свої дороги, своє село. Тікати нема куди. І не знаєш, від кого тікати. Це легше втікти, коли ти бачиш видимого ворога. А цей невидимий ворог дошкуляє, нагадує про себе, про нього ми говоримо. Тому не тікати потрібно, а оберегтися. А забезпечувати себе, а турбуватися про себе. І не десь там, із-за якогось гарка, а тут, в себе, самі. З любов'ю великою перемагати всі негаразди, які є на нашій життєвій дорозі. З любов'ю це. Починати любити самого себе. І якщо себе любиш, то збудуєш собі дім, збудуєш собі храм, збудуєш собі медзаклад, ще інший якийсь заклад. Тут його збудуєш. Не десь там, не в Іспанії квартира. Що вона, толк з тієї квартири, яку ти маєш в Іспанії чи в Грузії? Немає різниці. Толк з нею. Нульовий, хворий, хворієш, то сам. Не втічеш, від себе не втічеш. Тому я сьогодні це говорю для того, щоб ми переосмислили наше життя. І не йшли ось цими рекламними напрямками, що добре тільки там, де нас нема. Треба робити добре там, де ми є. І це в наших силах. Робити самим собі. Не на когось ти працюєш, на себе. Для свого блага і для спасіння своєї душі. І, власне, якби було добре десь, то Пресвята Богородиця там би і являлася.
І не було б нас ні Волинської, ні Холмської, ні Тростянецької ікон Божої Матері. Це було б інший край, благословенний. І все це би означало так, чого ми тут сидимо? Народилися, так сталося. Виїжджаємо звідси. Нема тут що робити. Немає тут ні Божого благословення, ні присутності Божественної благодаті, ні опікунства Божої Матері. Нема, немає що робити тут. Але так не є. Пресвята Богородиця являлася в Почаєві, залишила свою стопу, явилася на Волині, в багатьох місцях. То чи не підтвердження є того, що наш край, наша земля, наша батьківщина, що з ознакою ще земля наших батьків, є благословенною? Чи це не так означає? Так це означає? Так. Благословенний край, благословенний край. Даний нам, нам даний, для того, щоб ми тут були господарями, і для того, щоб ми тут були щасливими. Тому не треба нікуди тікати. Від себе не втічеш. І від проблем не треба тікати, їх треба вирішувати. І від інших речей не треба тікати, нічого не треба боятися. Труднощі треба долати, все треба перемагати і бути щасливим в себе на своїй землі. От в цьому правда Божа, що люди, для людей усіх одинакові умови для того, щоб потрапити в Царство Небесне. Ну уявіть собі, якби десь було краще, а десь гірше. Що б ми сказали Богові, перед яким предстали? Господи, чому тим ось такі умови хороші, а нас от такі от випробування? Ти ж справедливий Бог. Справедливий. То чому одним краще, другим гірше? Бог любить всіх одинаково. А те, що залишив на наше вирішення, ми створюємо самі собі. Ми створюємо самі собі. Якщо в Німеччині гарні дороги зробили, по гарних їздять. Якщо ми частину асфальту вкрали, то чого питаємо, що їздимо по ямах? Якщо за кордоном місце смітника – це місце, де кидають сміття, то в них чисто. А якщо ми виїхали в якусь лісисту місцевість і кажемо, накрив поляну, і поїхав, залишивши все те, з чим приїхав, то хто винуватий? Бог, німці, президент чи сільський голова? Чи хто винуватий? Напевно, ми, які приїхали, погостювали, отримали враження, задоволення, і замість того, щоб забрати це сміття, щоб завтра наші діти туди приїхали, і скажемо, який гарний краєвид, і ми тут зупинимося. Так ні, діти приїжджають, вже тато з мамою погуляв. Вони йдуть в інше місце, ламають, вирізають дерева, бо там на смітті ж ніхто не хоче відпочивати. Стають збоку. Те ж саме побачивши, що там грязно, таку саму поляну накрили і поїхали. Так хто цьому винуватий? Хто? Ми. Так щоб було в нас гарно, від кого це залежить? Від нас. Від нас з вами, тому що ми ще відповідаємо не лише за естетику, ми ще перед Богом відповідаємо за благословенну землю, яка передана нам в користування. Нам це передано. І нам це треба говорити, про це треба розуміти. Це наше, це мій храм, це моя земля, це моя батьківщина, це моє. Не чиєсь, не для когось я це роблю. Я роблю це для себе, для своїх дітей, онуків. Я для них це роблю. Для них. І для... Але саме головне, роблю це для слави Божої. Що означає робити для слави Божої? Коли гарно, хтось приїжджає і каже, Боже, як тут гарно. Кого згадав? Бога згадав. Ось тим самим ти прославив Бога. Ти людину спонукав взивати до Бога і сказати, Боже, як тут гарно. Як тут чисто, як тут охайно, згадуючи ім'я Боже, і тим самим прославляються, надихаються, бо бачать красоту, гармонію і порядок.
бачить красоту, гармонію і порядок. Якщо гарна людина, гарно вдягнута, ти дивися, яка вона гарна. Але якщо воно занедбало за своє тіло, занедбало за свій зовнішній вигляд, і не тому, що немає що вдягнутися, а тому, що він просто занедбав, то думати, що цей чоловік думає про Царство Небесне? Ні. Віруюча людина перевіряти й дуже просто. Подивися, як вона виглядає, яка її зовнішність, така її внутрішність. Тому що внутрішнє виражає зовнішнє. Якщо він неохайний, то не треба казати, ви не знаєте, як і в мене там, я тут молюся. Нічого він не молиться, обманщик. На нього подивися. Можна сказати, в зеркало ти себе бачив, тебе лице просвітлене. Неважливо ж, дорогі на тобі одежі чи дешеві, це неважливо. Вони тебе поглажені, вони тебе вистірені, хай зашиті, хай там буде море латок і море якихось там міст, де видно, що латали чи там ще щось підшивали. Але воно гарненьке, рівненьке, не терчить, акуратна людина. Немає можливості якісь там дорогі речі носити, але вона гарненька. І якщо ти підійдеш, від неї теплом тягне, від цієї людини. А є от, надягнуть на себе, корова в бусах. Дороге, багате, а балакати нема з ким, нема про що. Не притягує ця людина до себе, тому що її внутрішній світ наповнений не благодаттю Святого Духа, а чорнотою земного життя. Немає там оцієї ізобілія дарів Святого Духа. Вона їх не сприйняла. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, від хвороби душі хворіє тіло. Від твого внутрішнього проявлятися буде зовнішнє. Можна все, по зовнішньому все можна визначити. По зовнішньому все можна визначити. І достаток сімейний можна визначити. Знаєте, як пізнати хазяйку, яка вона? Дуже просто. Заходити чистий такий психологічний зріз. Під порогом є оцей ковричок, який лежить. От подивіться, так і випадково так ногою посуньте. Якщо там пилюка, можете гроші навіть не просити, бо в них нема грошей. Нема часу прибирати і там намарно щось там робити. Це їх перевіряють по цьому. Це саме елементарна річ. Це така хазяйка. Чоловіка по чому перевіряють? Знаєте, по чому перевіряють чоловіка? Про його можливості. По туалету. От зайдіть в туалет, погляньте, чи там всі атрибути, які положені на місці, правильно і так далі. Не буду вам описувати, ви розумієте, про що я. Ось такий він господар. Тому що будівництво починається з чого? Будівництво починається якраз от з цього місця. От з цього місця починається. І в старшому віці не питають, як справи, кажуть, як в тебе інші процеси йшов. Тобто, все просте. Ми можемо говорити про високопарність, але ми торкаємося практичного з собою життя. Мені з кимось гармонійно, ми з цією людиною добре, а відповідно, якщо з цією людиною добре, і ти з нею знаходишся разом, то ти, помолившись, повністю можете бути впевнені, що отримаєте благословення Боже. Чому? Тому що людина багата духовно. І про таких сказано, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. І все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. От якщо з такими людьми поряд, випросити можна все. Все можна випросити. Все, що хочете, немає в Бога обмежень. Обмеження є в нашій вірі. Бо ми не віримо. Чому не стається те чи інше, що ми попросили? А тому, що ми не віримо, що воно буде. Ми не віримо. Простий приклад. Ідемо, зима, слизько, ой, я впаду. Я впав, я так і знав. Ну ти знав, чи ти просто собі говорив, що ти маєш впасти?
Ти себе запрограмував, що ти маєш впасти. Кажеш, я так і знав. А що ж тут знати? Не вір в це і не впадеш. Але ми переводимо це в сьогодення. Якщо ви будете точно таку саму віру мати в молитві, то якщо таке дрібне в твоєму житті відбулося, то чи не відбудеться щось інше, добре, гарне, коли ти помолишся? Бо не сказано, що просто треба хотіти, а все, що в молитві просите, треба просити, дасться вам. Тому молитвою можна випросити все. Все, що ти хочеш, призиваючи ім'я Боже. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Я бажаю вам сьогодні усвідомити, що земля, на якій ви живете, є благословенна земля. Село, в якому ви живете, є благословенне село. Ви, які тут живете, маєте це благословення і можете ним користатися. Треба підсилити це молитвою. Віру маєте, бо не мали б віри, не мали б храму. Віру маєте, підсилити це треба молитвою і все, що захочете, моліться, просіть, дасться вам. Тому хай Господь укріпляє вас в твердій вірі, благословляє, щоб у вашому житті відбувалися ці речі, які корисні для вашого життя і корисні для вашого, і потрібні для вашого спасіння. І Боже благословення хай перебуває з усіма вами, Пресвята Богородиця, ікону якої ми сьогодні шануємо, захищає вас від всякого лиха, біди і напасті. Вітаю ще раз святом, і Боже благословення хай буде над усіма вами. Слава Ісусу Христу!